Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 1 жовтня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні про таке. Позачергова сесія, децентралізаційні питання, строкова служба, осінній призов, свято вина, Бобовищенське Гроно. Упродовж минулої доби в районі проведення операції об'єднаних сил терористи 28 разів обстріляли українські позиції, 6 разів застосувавши заборонене озброєння. Про це повідомляє прес-центр ООС. У штабі зазначили, що бойовики вели прицільний вогонь із мінометів калібру 120 та 82 мм, озброєння бойових машин піхоти, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Обстріли були зафіксовані в районі населених пунктів Кримське, Новотошківське, Катеринівка, Новозванівка, Троїцьке, Луганське, Опетне, Піски, Павлопіль, Гнутове, Водяне, Лебединське та Широкине. У штабі також додали, що унаслідок бойових дій один український військовослужбовець був поранений. За даними розвідки, протягом доби 4 бойовиків було знищено та 8 поранено. У Держстаті повідомили, як зросла середня зарплата в Україні. Станом на серпень вона становила 8 977 гривень. Зростання реальної зарплати у серпні порівнянні із показником минулого року становить 15,7%. За другий квартал поточного року приріст заощаджень громадян становить 13 мільярдів гривень. У Держстаті уточнили, дані наводяться без урахування тимчасово окупованих Росією українських територій. Замість того, щоб виконувати зобов'язання перед громадянами, влада 90% своїх зусиль спрямовує на боротьбу із опонентами. Про це заявила лідер Батьківщини Юлія Тимошенко під час погоджувальної ради голів парламентських фракцій та комітетів. Далі цитата. «Через 6 місяців вам політичний кінець, і вам доведеться відповісти за злочини, які ви скоїли проти українського народу», – сказала вона. Не Петру Порошенку вчити любити Україну у той час, коли він торгує із Росією і служить їй, прикриваючись фальшивим патріотизмом, заявила Юлія Тимошенко. У Мукачівській міській раді відбулася позачергова сесія. На засіданні депутати обговорювали приєднання сіл до Мукачева. Озвучили свою позицію і в обласній адміністрації. У подробицях Євгеній Пасічник. 1 жовтня в Мукачеві відбулася позачергова сесія міської ради. На порядку денному 5 питань. Всі вони стосувалися утворення Мукачівської ОТГ. В ході засідання присутні депутати схвалили проект рішення про добровільне приєднання села Лавки, Шенборн, Павшино, Нижній Коропець та Нове Давидково до міста Мукачева. Всі депутати за усі 5 питань проголосували одноголосно. За 30, проти 13 немає. Рішення прийнято. Обласні державні адміністрації мають власну позицію щодо такого об'єднання. Кажуть, уже подали позов до Конституційного суду. Зараз Конституційний суд розглядає позов обласної Закарпатської обласної державної адміністрації на відповідність Конституції закону про добровільне об'єднання територіальних громад. ВОДА стверджує, що змінювати межі адміністративних одиниць можна тільки у встановленому законом порядку. Це є компетенція, чітко розписана в Земельному кодексі України. Це 174 стаття вказує, що змінювати адміністративні межі міста може тільки Верховна Рада, а за поданням Кабінету міністрів України. А змінювати адміністративні межі сіл якогось району може тільки районна рада за поданням цих сіл. Міська рада може тільки змінювати адміністративні межі мікрорайонів, які входять до самого міста. Ось і все. Тому от те, що приєднання і збільшення, і зміна меж на сесії міської ради абсолютно не вирішується. Скликання в Мукачеві позачергових сесій та їхні подальші рішення про приєднання сіл нічого реального за собою не несе. По всій Україні взагалі ніде зараз не проводяться вибори в ОТГ. Там, де вони можуть проводитися, де села хочуть об'єднатися між собою. І так само ніде не створюється ОТГ довкола міста обласного підпорядкування.
Цими вихідними на дорогах Закарпаття трапилися дві смертельні аварії. На Тячівщині у селі Нижня Апша 28-річний водій не впорався із керуванням та в'їхав у дерево. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. Наступного дня, 30 вересня, ДТП сталося у Хусті. Як повідомляють у Головному управлінні Національної поліції, 24-річний водій БМВ також не впорався із керуванням та влетів в електроопору. Чоловік помер дорогою до лікарні у швидкій допомозі. А вже сьогодні вночі на тій же Тячівщині у селі Лази унаслідок зіткнення двох мотоциклів водіїв та пасажирку доправили до лікарні. Як з'ясували правоохоронці, 22-річний водій мотоциклу, рухаючись у напрямку міста Тячів, виїхав на зустрічну смугу руху і допустив зіткнення з іншим мотоциклом під керуванням 21-річного хлопця. Унаслідок зіткнення постраждали обидва водії та дівчина-пасажир віком 20 років. За фактом аварії у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортні засоби учасників ДТП помістили на штрафмайданчик Тячівського відділу поліції. У справі триває слідство, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Від сьогодні, з 1 жовтня, водії повинні їздити з увімкненими фарами навіть у день. Ця норма була введена у правила дорожнього руху в Україні у 2016 році. І за її невиконання передбачено штраф 425 гривень. У пункті 9.8 правил дорожнього руху йдеться. Із 1 жовтня до 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Далі про подію, яку я та мої колеги не могли оминути увагою у випуску новин за 1 жовтня. На Закарпатті попереджене незаконне переміщення через державний кордон більше тонни і 100 кілограмів бурштину. Під процесуальним керівництвом прокуратури Закарпатської області слідчим відділом СБУ в Закарпатській області розслідується кримінальне провадження стосовно працівників митного посту «Лужанка», які зловживали своїм службовим становищем, сприяли контрабандному переміщенню через державний кордон каміння бурштину. Досудове розслідування в цьому кримінальному провадженні здійснюють слідчі СВУ СБУ Закарпатської області під процесуальним керівництвом прокуратури Закарпатської області. В окрузі Хевиш на півночі Угорщини прикордонники затримали автомобіль, напакований тютюном. Повідомляється, що водій автівки не зупинився на прохання поліції і різко звернув у лісосмугу. Згодом авто знайшли. У салоні виявили понад 8 тисяч пачок цигарок, переважно українського походження, на суму 10 мільйонів форентів. Однак водій з пасажиром втекти встигли. За документами машина перебуває у власності приватної фірми та ім'я власника наразі невідоме. Двох росіян, що мали намір потрапити до країн Європи в обхід пунктів пропуску, затримали прикордонники відділу ТИСа Чопського загону. Перетнути українсько-угорський кордон правопорушники намагалися неподалік населеного пункту Есені Ужгородського району. Військовим вдалося зупинити нелегалів, коли ті вже знаходилися за 50 метрів від лінії кордону. Чоловіки мали при собі паспортні документи громадян Російської Федерації. Наразі їх доставили у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. Після з'ясування усіх обставин правопорушників тягнуть до адміністративної відповідальності. Стартував осінній призов на службу. Протягом жовтня-грудня поточного року в Україні пройдуть заходи осіннього призову громадян на строкову військову службу. Це відбувається відповідно до указу президента та розпорядження Кабінету міністрів, повідомляє Міністерство оборони. Більше інформації з цієї теми у сюжеті моїх колег. На Закарпатті розпочинається осінній призов юнаків на строкову військову службу. Цього року він триватиме не 2, а 3 місяці, із жовтня по грудень включно. Через зростання кількості призовників у порівнянні з весняним із 300 до 500 осіб. Першочергово варто звернути увагу, що призовники до ООС залучатися не будуть. Тільки після півроку служби, якщо виявили бажання перейти на основу, тоді він буде їхати туди, де проводиться ця операція. Придатними до армії вважаються чоловіки від 18 до 27 років. При цьому у війська будуть відправлятися віком від 20 років. За результатами районних призовних комісій, молодші юнаки отримують відстрочку до досягнення ними 20-річного віку. Але практика призовної кампанії, яка стартувала ще у вересні, показує геть невтішні результати. 80% оповіщених просто не явилися до військових комісаріатів. Найгірший стан у нас склався в Міжгірському,
Тячівському, Мукачівському, Великоберезнянському районах, де відсоток неявки склав більше 90%. За проходження строкової служби юнаки отримують 3,5 тисячі гривень разової матеріальної допомоги та 450 гривень щомісяця. Та найголовніше, за ними зберігається місце роботи, незалежно від форми власності підприємства. На жаль, у нас трапляються недобросовісні керівники підприємств, установ, організацій, які в такий скрутний час для нашої держави дозволяють собі звільняти військовослужбовців, які призвані на строкову військову службу. Жодний такий випадок, і це моя принципова позиція як обласного військового комісара, не буде залишений без уваги. Ядзаки України, де звільнила декілька строковиків. Без уваги не залишаються й самі юнаки, які дозволяють собі відкосити від військової служби. За неявку до військкомату передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. За повторне таке порушення за рік подвійний – від 10 до 15 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. За несвоєчасне прибуття до військкомату для відправки до військової частини – кримінальна відповідальність. І такі випадки є в області. Порушники відбулися умовним терміном покарання. Військовий обов'язок – це є обов'язок громадян України. Патріотизм, він вимірюється не в вишиванці, українській пісні, гарному борщі і слилянці, чи інших таких складових, що можна назвати. Він проявляється в конкретних діях. А ці конкретні дії – це виконання військового обов'язку. Строковики проходитимуть службу в ДПСУ та ЗСУ на Львівщині та в Черкасах. З вищою освітою упродовж року без такої – півтори роки. Передбачається також відстрочка за станом здоров'я та за сімейними обставинами. Це за сімейними обставинами надається відстрочка призовникам, які не працездатні батьки, неповнолітні брати або сестри, мають дитину до 3 років, до 2 і більше дітей, вагітну дружину. За станом здоров'я до 1 року надається така відстрочка, якщо за висновком військово-лікарської комісії, за документами, які представлені відповідності, призовник потребує додаткового лікування. Військовики наголошують, що для відстрочки необхідно надати довідку з пакетом відповідних документів у 10-денний термін. Це стосується також керівників вищих навчальних закладів, де потенційні строковики навчаються. Будівлю, що належить Закарпаття обленерго, передали у спільну комунальну власність територіальних громад селища та сіл Хуського району. Там розмістять освітні установи. Вікторія Василинець, далі. Закарпаття обленерго зробило Хущині особливий подарунок. Мова про адмінбудівлю Тереблеріцької ГЕС у Нижньому Бистрому, яку обленерго передало у спільну комунальну власність територіальних громад селища та сіл Хуського району. У прошлому році керівництвом прийнято рішення передати адмінбудівлю Тереблеріцької ГЕС в підпорядкування школи-інтернат. Я думаю, в подальшому вони зможуть в цій школі-інтернат або відкрити дошкільні навчальні заклади, або садочок, або використовувати які як перші 5 клас, ну, під школу. Тож у перспективі споруду можна реконструювати під дитячий садок, якого у селі нема. Вона вже майже готова до експлуатації. Тут оновлено фасад, замінено покрівлю, вікна та систему опалення. Всередині усі приміщення відремонтовані. Є санвузли, приміщення під харчоблок та їдальню. А неподалік знаходиться й паркова зона. Це приміщення є повністю капітально відремонтовано із усіма необхідними вимогами, будівельними, нормами, санітарними і тому подібне. Єдине, що потребується від нас, це прийняти на баланс відповідний об'єкт, прийняти рішення про утворення в подальшому на баланс на базі того об'єкту дошкільного навчального закладу із закладенням необхідних фінансувань і тому подібне. Як на мене, це прекрасний варіант. Наприкінці липня районні депутати прийняли на баланс району подаровану будівлю. Будівля, яку нам передає Закарпаття обленерго, це будівля управління Тереблеріцької ГЕС. Зараз у них була можливість перевести апарат управління із цієї будівлі безпосередньо на Тереблеріцьку станцію. Вони зробили таку передачу. Це, я рахую, що досить хороший і благодійний жест. На останньому ж засіданні сесії Хуської районної ради керівники району вручили начальнику гідроелектростанції підписаний акт прийняття передачі
передачі. Щодо цільового призначення приміщень, то поки його не визначили. Однак досі всі схиляються до думки, що тут буде дитсадок. На теперішній час я дуже радий, що акт вже підписаний. Ми можемо офіційно приступити до того, щоб передати цю будівлю у школі-інтернат, і щоб діточки нарешті могли навчатися в теплих, комфортних умовах, розвиватися, вчитися. Поки що директор школи розглядає там дошкільний навчальний заклад, але інвестори навіть обіцяли, що долучаться до того, якщо йому потрібно буде щось укомплектувати, щось доробити, провести якісь ще додаткові ремонтні роботи, вони навіть готові прийняти в цьому участь. Тож, вже зовсім скоро у громади Нижнього Бистрого з'явиться такий необхідний селу об'єкт. Мінімальний тариф маршрутного таксі у Мукачеві зріс до 50 гривень. Від сьогодні, з 1 жовтня, мінімальний тариф по місту до 2 кілометрів становить 50 гривень, кожен наступний – плюс 7 гривень, а за містом – 10 гривень. Відповідні тарифи прийняли спільним рішенням усі служби таксі міста. 640 років із першої згадки про село Доробратово, що на Іршавщині, минуло цими вихідними. А 8 років тому саме сюди перевезли мощі святого Миколая. Тож із нагоди таких дат доробратівці відгуляли святковий концерт та взяли участь у божественній літургії. Більше у сюжеті далі. Сьогодні я то село Доробратово. Я рада, що я тут живу. Це найкраще село у світі. Співи, танці, каруселі – всього вистачало на святі з нагоди Дня Доробратова. Розпочали ж святкування з божественної літургії. Саме у день села 8 років тому в Доробратівський храм Миколи Чудотворця з міста Барі було завезено мощі святого Миколая. Тут вони залишилися назавжди, а храм став святинею для паломників області. Ми так збираємося, скажімо, кожен четвер. Проводиться акафіст в нашому храмі. І так це десь і згуртувало наших вірників, бо дякувати Богу, є кому молитися, приходять. Божественна літургія, обхід храму з мощами святого Миколая кожен охочий мав нагоду доторкнутися до святині. Згодом на всіх чекав святковий обід, де згадали гості свята вихідців з села, історію рідної батьківщини. Місцеві таланти веселили піснями та дотепними авторськими віршами. Доробратово святкує, хмурово й найсеїздує. Смійтеся і заспівайте, файно в шутки дуся майте. Хочу вам повінчувати то, що просить дітям мати. Будьте були здоровенькі, діти молоді старенькі, а й сиренчі повний міг посочити вам не гріх. Повеселитися у день села зібралося чимало жителів, приїхали й вихідці з села. Серед них – музиканти, будівельники, бізнесмени. Василь Гайдук – хоровий диригент, композитор, та Андрош Бідзілля – заслужений архітектор України, до речі, теж доропратівчани. Чоловіки згадують дитинство у рідному селі. Було колись краще, бо був молодший. Та, то всі знайомі, друзі, родичі. Ну, зараз далеко, я вже давно. Кращого місця, кращої. Я завжди в інтерв'ю казав, що я народився у самому красивому селі у світі. Воно на мені настільки, ну, настільки енергії додає, настільки мені Доробратово дороге. Ну, а основне святкування розпочали з центральної площі села. Ходою відправилися до основної сцени, яку розгорнули на подвір'ї місцевої школи. Жителі розважалися під виступи запрошених та місцевих артистів. Малеча на атракціонах, а дорослі ділилися спогадами про історію села. Тут перші поселенці дуже дружно жили, зверталися один до одного: «Дорогий брате, дорогі брати, Дорогобратово» – це перша версія, друга версія. Був колись тут, торгували худобою, дорого брали за худобу звідси. Друга версія. Третя версія Михайла Васильовича Синишина, де ропу брати. В нас ропа є, солена вода, колись із неї варили сіль. Доробратово – село в Іршавському районі, розташоване на південно-західних схилах гірського масиву Гат, за 18 кілометрів від Іршави та за 20 від Мукачева. Населення – понад 2030 осіб. Перші згадки про село з'явилися у письмових джерелах в 1378 році. Економічне становище села є важко, підприємців немає, люди в основному працюють, виїхали на заробітки, або підприємці вони в Мукачеві там сплачують податки. Єдина надія на якихось великих, як можна казати, інвесторів. Потрібні якісь інвестиційні проекти разом, що вони розробили. Що нам для села, наприклад, потрібно або рішити питання питною водою, це в нас проблема є.
дороги. Можливо, ще як інфраструктурний от спортзал біля школи. Тут сподіваються, що інвестори знайдуться, а повертаючись до святкування, атмосфера панувала тут радісна, адже відзначали цьогоріч 640-у річницю з нагоди створення села. Ми любимо Горбатово! 30 вересня в Україні відзначили День людей похилого віку. В Ужгороді його святкують уперше. Захід організував благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Мої колеги знають більше, тому далі детальніше. Людиною похилого віку вважають особу від 65 років. Але не вік говорить про людину, а її вчинки протягом життя. Вони вже здобули той досвід та мудрість, до яких необхідно прислухатися. А тому, як розповідає пан Олександр, свою онучку вчить не тільки словом, а й власним прикладом. Саме головне – бути чемним, добрим до людей, до всіх особливо. Тому що ту любов, яку ти віддаєш людям, таку люди віддадуть і тобі. Оце основний принцип. І мені розказує сказочки. І в свої роки наші дідусі та бабусі не перестають думати про краще майбутнє для підростаючого покоління. Дай нам розумних правителів, усім розумних правителів, щоб кончилися наш от виїзд, щоб вдома була робота, щоб нікуди не виходили. Економіка, треба би розвивати економіку. Не зациклюватися на своїх руках, а продовжувати займатися хобі та зустрічатися з друзями, радять психологи усім володарям поважного віку. Не менш важливо спілкуватися із молоддю, цим же людям, тому що молодь дає енергію, молодь наповнює, молодь дає підтримку, а це дуже важливо для людей, власне, в похилому віці. Тому я бажаю всім, щоб вони не зупинялися, вони вчилися радуватися життю. А щоб привернути увагу до літніх людей, щороку в Україні та світі 1 жовтня відзначають День людей похилого віку. В Ужгороді свято до цього дня влаштували вперше. Завдяки благодійному фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії вітають піснями і танцями. Звісно ж, і смаколиками. Дідусі, бабусі, на жаль, вже немає. Вже такий вік, що да, вже дорослий, немає. А прийшла з виступом. Виступ привела своїх діток-вихованців з творчого центру «Небо». Ми сьогодні будемо співати. У мене буде сьогодні виступати 5 вихованців, ну, з піснями, з вокалом. Щоб вони відчули себе улюбленими, щоб вони відчули ту радість і ту любов, якою несе наш благодійний фонд «Карітас». Для присутніх організували також імпровізований салон краси, а ще майстер-класи з виготовлення домашніх дрібничок та, звичайно, конкурси із цінними подарунками. Варто не забувати, неважливо, який у паспорті вік. Головне – відчувати себе молодим у серці. Цими вихідними прийшов третій етнофестиваль Мукачівщини «Бобовищенське Гроно». Аби взяти участь у святі народних традицій та виноробської культури, готувалися заздалегідь. Тут представники усіх населених пунктів району оригінально та яскраво презентували свій побут. На свято завітали й мої колеги. Як усе було, дивіться у наступному сюжеті. На Мукачівщині вже втретє відбувся етнофестиваль «Бобовищенське Гроно». Традиційно представники всіх населених пунктів району якомога яскравіше намагалися презентувати свої побут та традиції. Фестиваль не Кольщина, фестиваль Мукачівського району. І ми, як голови, зобов'язані прийняти участь, тим більше показати все, що ми можемо. Під час урочистої ходи жителі сіл та селищ у колоритних закарпатських вбраннях та співаючи українських народних пісень проявили свою оригінальність. Хтось вражав ефектним одягом, хтось – цікавою появою. До прикладу, Кольчинська громада на фестивалі з'явилася у супроводі байкерського мотоцикла, а Бобовище привезло своє вино на раритетному тракторі. Вражали не лише ефектною появою, а й приготуванням традиційних закарпатських страв. Великолучківська громада презентувала автентику саме готування страв, які стосуються кукурудзяної муки. Виключно від хліба до голубців все має частку кукурудзи. Це є якби наша така ізюмінка або яка у нашого краю, нашого села. Для усіх присутніх відбулося традиційне дійство. Споглядали, як у давнину чавили виноград. Ті, хто відвідав таку яскраву подію, наголошують, що фестиваль є особливим. Він допомагає зберегти закарпатську культуру, колорит та традиції. Я радий, що таке зібрання проходить у нас на Мукачівщині, і воно може служити школою в нашій державі. По-перше, масовість. Всі
продумані мероприємства і саме головне, що і погода сприяє. Одним із головних завдань фестивалю було обрати найкраще вино цього року. Дегустаційна комісія оцінила більше 30 вина різних сортів. Кажуть, такого широкого асортименту вина різних сортів немає в жодному куточку України. Переконані, що Закарпаття має всі передумови, щоб стати виноробною столицею нашої країни. Це дуже добре для нас, тому що є реалізація, багато є постійних клієнтів. Ну і перемога зазвичай теж дає плюс, тому що клієнти йдуть до тих, хто, ну, хто займає якесь призове місце. П'ють сухі напівсолодкі десертні. Це залежно від схід трошки п'є напівсолодкі десертні. Наші вже київляни вже п'ють сухі вина. Бобовищани п'ють сухі вина, то традиційно для бобовищан сухі вина. І на колишні села теж п'ють сухі вина. Ми печаємось, у нас є авторські вина, це «Чорний принц», це вино для мужчини. Далі, потім у нас йде букет Мартина, спокусниця у нас є, троянда Закарпаття, сухі вина, кабарне, мерло, сепараві. Присутні на фестивалі відзначають масштаби дійства і задоволені, що це вже стало доброю традицією. Проте дехто вважає, що було б краще, якби фестиваль тривав один день. Більше учасників, більше виступаючих, дітки гарно виступають. Ну, все добре. Найбільше подобається те, що відновлюються наші традиції виноробства. Багато чого ми дізнаємо про різні села, тому що тут збирається не лише Бобовіщенське, але різні села, різних сіл, традиції, звичаї. Я думаю, що люди тут дістають багато емоцій позитивних. Є таке якесь десь побажання, що все-таки свято має відбуватися в один етап. Тобто одноденне свято, але з дуже великим розмахом і дуже великим ударом. То треба так робити, щоб один день сильний удар і дзвінко гучно на всю Україну. Фестиваль закінчився, залишивши після себе купу позитивних емоцій та сподівань на наступний рік. А винороби вже готуються, щоб на 4-му етнофестивалі не менш яскраво представити свій край. Цього тижня на Закарпатті прогнозують суху та хмарну погоду. Температура повітря підніметься трохи вище. Наприкінці тижня – до 19-20 градусів тепла. Закарпатські метеорологи кажуть, на нас чекає мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці в горах місцями туман. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у час вівторка, дізнаєтеся далі. День села, освячення Христа, оцінка впливу, збереження довкілля. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що довіряєте та залишаєтеся із нашим телеканалом. У студії працювала Олександра Балух. До нових зустрічей.